Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами, довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. І у найближчі 40 хвилин разом зі мною у цій студії Дмитро Разумков, політичний аналітик. Пане Дмитро, доброго дня. Добрий день. Власне, розпочинаємо із актуальної та оперативної інформації. Генеральна прокуратура України звернеться до Верховної Ради щодо зняття недоторканності з екс-голови правління НАК «Нафтогазу» Євгена Бакуліна у справі Вишук Бойка. Про це повідомив на брифінгу генеральний прокурор України Юрій Луценко. У справі засуджено двох осіб. Заступника голови правління Чорноморнафтогазу Кацубу Олександра, котрий пішов на угоду зі слідством і відшкодував 130 мільйонів гривень до державного бюджету. Працівника НАК «Нафтогаз України» Шевченка, який розкаявся і також надав важливі дані для слідства. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо ще однієї особи, працівника ДАТ «Чорноморнафтогаз України», ім'я якого ми поки що не розголошено. Оголошено про підозру та обрано запобіжний заход двом особам – Ігнатченко Наталії Миколаївні, голові наглядової ради ВАТ «Верномбанк», та Фролову Антону Сергійовичу і її підлеглому. Також повідомлено про підозру та оголошено в розшук колишнього голову Національного банку України Арбузова, голову управління Чорноморнафтогаз Ясюка, його радника Сахелашвілі, директора департаменту Кудика, начальника відділу ДАТ «Чорноморнафтогаз» Савченко. Також сьогодні оголошено про підозру і оголошено в розшук заступника голова правління НАК «Нафтогаз України» Корнійчука. І, користуючись можливості, знаючи, що він перебуває на території України і поки що переховується від слідства, пропоную йому добровільно з'явитися в Генеральну прокуратуру України, що, очевидно, вплине на кваліфікацію. Подання в Верховну Раду з проханням надати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності пана Бакуліна. Це подання буде внесено наступного тижня до Верховної Ради і розглянуто в установленому порядку. Власне, я нагадаю, що Євген Бакулін очолював НАК «Нафтогаз України» у 2007 році і у 2010-2014 роках. За даними українських ЗМІ, Бакулін причетний до закупівлі так званих «Вишук Бойка», придбаних за завищеною 2 рази ціною по $400 мільйонів за кожну. Власне, 6 березня 2014 року щодо Бакуліна було відкрито кримінальне провадження за розкрадання державного майна на суму у майже 1,5 мільярда гривень. З цього будемо, власне, починати, пане Дмитре, нашу розмову. Спершу щодо персони Бакуліна, щодо цієї справи, хотілося б почути вашу позицію. От наприкінець року, 5 грудня, Генпрокурор звітував про те, що справа так званих «Вишук Бойка» вже на своїй завершальній стадії, добігає до кінця. Сьогодні от маємо інформацію про подання Генпрокуратури до Верховної Ради. Як будуть розвиватися події надалі, як гадаєте? Ну, я думаю, что вероятность того, что депутатская неприкосновенность будет снята, достаточно большая. Проблема заключается даже не в этом. Проблема заключается в том, понесут ли виновные ту ответственность, которая предусмотрена действующим законодательством, и не произойдет ли так, как происходило с многими другими. Благодаря депутатской неприкосновенности они абсолютно законно покидали территорию государства, потом оседали чаще всего в Российской Федерации, откуда вели как информационную деятельность, так и любые другие вещи, которые, ну, скажем так, позитивно не влияли на развитие нашего с вами государства. Может произойти и здесь, если действительно Бакулин виновен. Я не совсем понимаю, почему так много времени нужно было Генеральной прокуратуре для того, чтобы разобраться в этом деле. Был факт. И факт остается фактом. Это фактически в 2 раза превышена стоимость каждой из 2 купленных газодобывающих вышек. И было много разных фигурантов в рамках этого дела. Были фигуранты, которые согласились сотрудничать со следствием. То есть теоретически они должны были дать достаточно серьезную доказательную базу для того, чтобы следствие двигалось семимильными шагами. Но, к сожалению, этого не происходило. С другой стороны, мы с вами уже тоже не раз наблюдали, когда есть обращение как генерального прокурора, так и других ведомств, но, правда, озвучивает эти обращения все равно генеральный прокурор, по поводу снятия депутатской неприкосновенности
с политиков, чиновников, но дальше дело не развивается, а иногда и закрывается, так как это было, например, вот с Довгим буквально совсем недавно. Поэтому хотелось бы, чтобы мы слышали не только громкие заявления, хотя очень часто они соответствуют действительности. Я прекрасно понимаю, что с точки зрения человеческой логики и понимания процессов, мы понимаем, что многие из тех, кого Луценко называет, ну, мягко говоря, подозреваемыми, это люди, которые, скорее всего, совершили эти преступления. Но понятие презумпции невиновности, понятие верховенства права, они должны быть в нашем государстве. И даже если мы уверены в том, что тот или иной человек виновен, то принятие решений все-таки о виновности у нас пока имеет право только суд, основываясь на серьезной доказательной базе, которую должны собрать правоохранители. С этим у нас вот часто бывает проблема. И еще немаловажный аспект – это злополучная депутатская неприкосновенность, которая из года в год, из созыва в созыв, все народные депутаты, все политические силы, прямо или косвенно идя на выборы, рассказывают: мы придем, вот сразу сделаем две вещи. Поборем коррупцию и снимем депутатскую неприкосновенность. Но ровно когда они попадают в стены парламента, они забывают об этих обещаниях. И это касаемо и ББП, и Опоблока, и Батьківщины, и Самопомощи, любой политической силы, которая представлена сегодня в парламенте, да и депутатские группы. Я не помню, чтобы у них была риторика о том, что мы выступаем против того, чтобы снять депутатскую неприкосновенность. Все во время выборов обещали, что это будет. Но, к сожалению, это опять не произошло. І посмотрим, як далі будуть розвиватися события. Ми, власне, повернемося, звичайно, до цієї теми, до нашого обговорення. Зараз долучимо ще один телефонний дзвінок. З нами на прямому зв'язку Михайло Папієв, народний депутат України від фракції «Опозиційного блоку». Пане Михайло, доброго дня вам. Ну і, звичайно, хотілося б попросити вас прокоментувати інформацію, яка сьогодні надійшла від Генпрокурора щодо подання на зняття депутатської недоторканності із пана Євгена Бакуліна. Прошу. Доброго дня, студія. Я працюю в регламентному комітеті, так, сьогодні почув цю інформацію. Зараз процедура, яка встановлена взагалі-то Конституцією і законами України, полягає в тому, що Генеральний прокурор підписує і вносить подання до Верховної Ради України. Після цього попадає подання це до Голови Верховної Ради України, який пропонує депутату протягом 5 днів написати свої письмові пояснення стосовно предмету подання. І як тільки оцей термін завершується, то невідкладно збирається комітет з питань регламенту Верховної Ради України, розглядає і далі вносить на розгляд Верховної Ради України. Тобто процедура ця вже відпрацьована. У нас вже з десяток народних депутатів України, які пройшли процедуру цю, і починаючи з подання і завершуючи голосуванням в Верховній Раді України. А хотілося б почути ще, власне, те, як на цю інформацію реагують безпосередньо фракції «Опозиційного блоку», тому що фактично пан Бакулін є вашим колегою. Що ви взагалі думаєте щодо, скажімо, не звинувачення, підозр, принаймні, які лунають від Генпрокурора на адресу пана Євгена? Ну, давайте не будемо використовувати слово «підозри», тому що це якраз термінологія Кримінального кодексу і Кримінально-процесуального кодексу. Тому давайте так, є якісь там передбачення, так? І це право Генерального прокурора, так само і право Верховної Ради України ставити в розгляд. Тут здивування викликають інші питання. Чому подання вносяться в більшості своїй стосовно опозиційних народних депутатів України? Тобто це такий теж механізм боротьби з опозицією. І попередньо я от слухав у вас там в студії вашого гостя. Хотів би сказати, що всі часи, вже не перше скликання в Верховній Раді України обговорюється питання зняття депутатської недоторканності. Але при цьому всьому позиція фракції «Опозиційного блоку» полягає в тому, що ми завжди голосуємо за і підтримуємо це. Але при цьому ми наголошуємо, що, шановні, в країні не може бути взагалі інституту недоторканності, мають бути рівні перед законом всі. Бо фактично сьогодні, от ви навіть в студії зосереджуєте увагу, і це така штучна політична технологія, що от погана Верховна Рада, погані народні депутати України. Але у нас судді теж недоторканність мають, президент має теж. Давайте вже
домовимося і знімемо з усіх, щоб всі були рівними. І президент, і народні депутати України, і судді. Пане Михайло, от ви зазначили, що здебільшого питання зняття депутатської недоторканності постає щодо опозиційних політиків, але ми можемо згадати пана Борислава Розенблата, Максима Полякова, які є представниками більшості, представниками коаліції у парламенті, пана Дейдея, так само представника від Народного фронту. Тобто ви все ж таки вважаєте, що ось ця інформація щодо пана Бакуліна – це, скажімо так, певний тиск на опозиційні сили? Давайте побачимо, я звик читати документи, так, а не обговорювати теорії. Побачимо предмет цього подання. Я думаю, що і засоби масової інформації теж будуть мати цю змогу. Крім того, Комітет з питань регламенту завжди проводить свої засідання відкрито, і там присутні всі засоби масової інформації. Ви самі зможете подивитися, переконатися і прочитати. І тут я підтримав би те, що казав ваш гість студії, що нам необхідно навчитися відноситися до кожного з нас і до прав кожної людини з позиції Конституції України. Конституція України чітко і ясно регламентує. Це поняття презумпції невинуватості. Тобто людина винуватою стає тільки тоді, коли є вже вирок суду, який набув законної сили. До того часу розказувати, хто поганий, хто хороший, ну це є моветон такий. Я не радив би це робити, бо кожна людина може опинитися в такій ситуації. Знаєте, я вже бачив багато на своєму віку, в тому числі народних депутатів України, які розказували про своїх колег, а потім, коли опинялися в такій самій ситуації, то щось в них гонор пропадав дуже швидко. Пане Михайло, власне, Генпрокурор сподівається, що це питання будуть розглядати вже Так, пане Михайло, Генпрокурор має сподівання, що наступного тижня вже розглянуть це питання. Коли, як ви гадаєте, може регламентний комітет розглянути це подання і чи підтримає зала подання на зняття депутатської недоторканності з пана Бакуліна, як ви гадаєте? Ми не любимо припускати, але попрошу ваше припущення зробити. Регламентний комітет – це один із небагатьох тих комітетів, які чітко дотримуються Конституції та регламенту Верховної Ради України. Я ще раз нагадаю те, з чого я почав. Є процедура внесення подання. Подання ще не внесено до Верховної Ради України, тому говорити тут про якісь теорії недоречно. Друге, як тільки подання поступає, я сказав вже, воно йде на підпис, на розпис голові Верховної Ради України. І голова звертається до народного депутата України стосовно його пояснень. І регламент дає на цю процедуру 5 днів. Хотіли би ми цього чи ні? Але оцих 5 днів регламент надає, і це право, бо має звернутися там депутат до юристів, до адвокатів, написати свої пояснення. Це право людини пояснити позицію свою і навести свої докази для того, щоб кожен народний депутат України після цього міг свідомо голосувати і приймати рішення в Верховній Раді України. Як Генеральний прокурор хоче оцю всю процедуру провести наступного тижня, у нас вже один раз опіклась Верховна Рада України на народному депутаті Мосійчуку, коли всім хотілося давайте вже і одразу. І після цього було рішення Вищого суду про те, що, шановні народні депутати України, дотримуйтесь законів та Конституції України. Давайте ми зробимо все по закону, бо не думаю, що це в інтересах Генеральної прокуратури України спонукати народних депутатів і голову Верховної Ради до порушення закону та Конституції України. Пане Михайло, я вам буду дякувати дуже за ваші коментарі, за те, що знайшли час і долучилися до нашої розмови. Михайло Папієв, народний депутат України від фракції опозиційного блоку, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Бачите, почули, власне, нюанси з роботи регламентного комітету, і вже пан Михайло згадав одне таке цікаве подання на зняття депутатської недоторканності. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося із Ігорем Мосійчуком, коли тодішній генпрокурор Шокін прийшов, продемонстрував у сесійній залі відео,
і Мосійчука там в кайданках виводили вже, власне, із сесійної зали. І от те, про що ми з вами говорили перед нашою розмовою з паном Михайлом, це взагалі процедура, точніше, скажімо, знаєте, не процедура зняття депутатської недоторканності, а наслідки зняття цієї депутатської недоторканності. Бо ми можемо тут згадати приклад Олександра Онищенка, так, який потім згодом втік і фактично перебуває під слідством, але почувається, напевно, досить вільно, якщо він досі не в Україні. Строит конюшни в Германии. Достаточно неплохо себя человек чувствует. А решта? От як ще з рештою відбулося у нас? Если позволите, еще пару комментариев по беседе с Михаилом Николаевичем. Ну, это не технология по поводу того, что нужно снимать с депутатов депутатскую неприкосновенность. И это, во-первых, моя гражданская позиция. Во-вторых, я думаю, что большая часть моих коллег-экспертов с этим согласится. Да и многие народные депутаты используют эту же риторику во время избирательной кампании. Проблема в другом. Эксперты не говорят о том, что хорошо, что есть неприкосновенность у президента или у кого-либо другого в государстве. Но не хотелось бы напомнить, что высшим законодательным органом в Украине является Верховная Рада. И именно она принимает решения по депутатской неприкосновенности. Поэтому не экспертная эта проблема, что Рада не голосует за такие законы. Наверное, все-таки это проблема народных депутатов. Если же мы посмотрим на то, снимается или не снимается депутатская неприкосновенность, снимается. Но проблема заключается в другом. Снятие депутатской неприкосновенности для ряда народных избранников глобально ни на чем не сказывается. Потому что давайте вспомним ситуацию с Розенблатом. Депутатская неприкосновенность была снята. И что? Ну, фактично его выключили из фракции, але он сам вышел, но суть не в этом. По большому счету ничего дальше не происходит, потому что Верховный Совет не дал добро на задержание и арест. Но получается, что у нас есть все равны перед законом, но есть те, кто чуть-чуть равнее. И эти чуть-чуть равнее – это народные депутаты Украины. Ну, как бы не совсем это правильно, не совсем корректно. Мы очень часто критикуем наших правоохранителей, в принципе, правильно делаем. В том числе и Луценко, в том числе и Генеральную прокуратуру, антикоррупционные органы. Проблема заключается в том, что, с одной стороны, мы их критикуем, что они не выполняют свои задачи, с другой стороны, мы сужаем поле их полномочий, потому что по отношению к народным депутатам они не могут применить весь тот объем средств, который у них есть. Опять же, из-за злополучной депутатской неприкосновенности. Но никто не помешает сегодня Бакулину взять, купить билет на самолет в Москву, в Амстердам, в Брюссель или в любую другую столицу мира и уехать. И ни пограничники, ни таможенники, ни представители силовых ведомств не смогут его задержать. Я не говорю, что Бакулин виновен. Я еще раз повторяю, у нас есть презумпция невиновности, пускай это определяет суд. Но в рамках оперативных действий, если тот или иной человек будет подозреваться в совершении преступления, он может быть задержан правоохранительными органами, и в течение 72 часов суд должен избрать меру его пресечения. Если же нет, он выходит на свободу. Ну, или его суд может в том числе отпустить. С народным депутатом это не работает. Пока не будут сделаны все те регламентные процедуры, о которых говорил Папиев, ничего. Притом, выносим за скобки Бакулина, ничего с любым другим народным депутатом тоже не произойдет. Он свободен и может делать все, что ему заблагорассудится. Обладая депутатской неприкосновенностью, даже применять силу к нашим правоохранителям. Это прямо не написано в законе, но с другой стороны, они ему ничем ответить не могут, потому что применение силы к народному избраннику будет нарушением действующего законодательства. Они понесут криминальную ответственность. Чи є тоді сенс взагалі знімати депутатську недоторканність, зносити ці подання, тому що от, згадаємо принаймні ті подання, які були у 2017 році. Поляков у парламенті, Розенблат у парламенті, Дейдей у парламенті, Лозовий у парламенті, Мосійчук. Мосійчук. От.
Ну тоді який сенс взагалі проводити цю, скажімо так, процедуру, голосувати, якщо чи дієвий це механізм для того, щоб дійсно притягати до кримінальної відповідальності народних депутатів? Я розумію, що це де юре так має бути, але ну виходить так, що у нас хтось не допрацьовує, якщо фактично є підозра, вона не завершується нічим. Я думаю, что в определенной степени вы правы, и это действительно грустно. Почему? Потому что у нас все пытаются попиариться. Не надо пиариться. Я бы вот был сторонником того, чтобы мы информацию о том или ином деле получали не... Ну, давайте вспомним злополучную историю с Ирпенем и Бучей. Мы едем к вам с обыском. Выступает у нас генеральный прокурор на брифинге и говорит, что мы сейчас туда выезжаем. Ну как, это ни в одном нормальном государстве так не происходит. Происходит следственное... Проведите эти следственные действия. Найдите, если что есть найти. И тогда выйдите на брифинг и покажите. Ну не надо бежать впереди батька в пекло. Давайте соберем нормальную доказательную... Давайте вы правоохранители, соберите нормальную доказательную базу. Принесите ее в суд. Если человек виновен, докажите его вину. Суд примет решение и отправит его в места не столь отдаленные. Но очень часто сегодня мы слышим риторику: у нас плохой суд, у нас реально плохой суд. Очень много у нас судей, которым там, мягко говоря, не место. Но у нас хорошие адвокаты, которые часто разбивают ту доказательную базу, которую приносят в суд наши правоохранители. И не хочется критиковать ни НАБУ, ни САП в данной ситуации, они достаточно молодые структуры, и я очень надеюсь, что с определенным промежутком времени они наберутся опыта и выйдут на тот же уровень, что адвокаты. Потому что адвокаты работают там с 90-х годов, а то и раньше, а тут прокуроры и следователи, ну, буквально не так уж давно вступили на эту стезю. Но время уходит, и доверие падает, и надежды общества тают. Поэтому хотелось бы, чтобы все-таки мы видели какой-то прогресс. И самое печальное, я боюсь, что ситуация с антикоррупционным судом глобально на трансформацию и кардинальные изменения в сложившихся устоях не повлияет. Точно так же, как и создание ГБР. У нас у Конституційному суді, власне, зараз є два законопроекти, ми вже згадували про це, щодо зняття депутатської недоторканності. Один президентський, один депутатський. Якщо я не помиляюся, то президентський передбачає зняття депутатської недоторканності із наступного скликання парламентарів. Депутатський, отримали висновок Конституційного суду, зала підтримала, всі позбавляються депутатської недоторканності. Не все так просто. Коли ми дочекаємося? Бо у Конституційний суд законопроекти потрапили торік, і якщо я не помиляюся, це була осінь десь. Ну, тобто вони вже там не задовго лежать. Вот видите, как плохо, когда у журналистов хорошая память. Это очень не устраивает наших народных избранников. И проблема в том, что не все так просто. Пройдет это решение через Конституционный суд. А вот дальше возникает вопрос, как это будет происходить. Потому что за эти решения должно будет проголосовать конституционное большинство. Это 300 народных депутатов. Это даже не коалиция, которая сейчас не всегда набирает нужное количество голосов. Это 300. Произойдет ли это? Большой вопрос. Особенно на фоне тех законопроектов, которые сегодня находятся. Потом у нас начнется избирательная кампания. Депутаты начнут работать на своих округах. Будут говорить, что не до этого. Будут придумывать другие отговорки. И я, к сожалению, не уверен, что они проголосуют за эти законопроекты. Возникает достаточно логичный, на мой взгляд, вопрос. Почему вопрос о снятии депутатской неприкосновенности стал в 2017 году? Был внесен в повестку дня. В 2014 у нас прошли выборы парламента. Ну хорошо, месяц-два на раскачку, в октябре избрались. Ну давайте вот в январе, в феврале 2016 года надо было вносить этот законопроект в зал Верховного Совета, голосовать, отправлять в Конституционный суд, чтобы он разобрался, потом возвращать снова в зал, голосовать, собирать 300 голосов необходимых и с чистой совестью, с ясными помыслами идти в следующую избирательную кампанию. Нет. Этого не произошло опять. И я боюсь, что эта история, знаете, в заезженной пластинке, она будет повторяться и в следующем созыве. Я не уверен, что проголосуют наши народные избранники.
Ще до однієї теми, яку хотілося б з вами обговорити, власне, у січні 2018 року погіршилися показники участі народних депутатів у голосуваннях Верховної Ради. Про це, власне, повідомляє Комітет виборців України. 330 народних депутатів пропустили більше половини голосувань Верховної Ради за цей місяць. Із них 38 не проголосували у січні, жодного разу не натисли ні за, ні проти, ні утрималися. Із 38 депутатів, які не проголосували жодного разу за місяць, 9 є членами фракції «Опозиційний блок», 8 позафракційних, 7 блоку Петра Порошенка, 5 «Відродження», 3 «Батьківщина», по 2 у Радикальної партії Олега Ляшка, «Волі народу» та «Народного фронту». Серед депутатів, які пропустили усі голосування Верховної Ради, зокрема, Михайло та Дмитро Добкіне, Вадим Рабінович, голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко, Олесь Довгий, якого ми вже згадували у цій студії з паном Дмитром Разумковим, також Євгеній Мураєв, Сергій Березенко, досить заступник голови фракції БПП, якщо я не помиляюся, так, досить поважна посада, і Дмитро Ярош. Дмитро Ярош не частий гість у парламенті взагалі. Тенденція взагалі із голосуваннями народних депутатів, мені здається, що вона тільки погіршується із плином часу. Я думаю, что кажется не только вам, а и нашим телезрителям, да и в принципе всем остальным гражданам нашего государства. На самом деле, вы понимаете, кто принимал участие в выборах, вот обычно, когда выборы заканчиваются, все говорят, не, ну таких выборов не было, хуже ж уже некуда. Но когда приходит новый, ты понимаешь, что нет, есть куда хуже, и все, что было в прошлой избирательной кампании, это были еще все цветочки. Такая же ситуация и с каждым новым созывом Верховного Совета. У нас прошлый созыв Верховного Совета, ну, мягко говоря, оставлял желать лучшего. И позапрошлый. Но, тем не менее, с каждым новым у нас и дисциплина, и отношение к регламенту. Ну, давайте вспомним, как переголосовывались по 7, по 8, по 12 раз решения. Это нарушение регламента. Как ходят представители всех политических сил, которые представлены в парламенте. Нет оппозиционных, не оппозиционных. Просто не ходят и все. А если ходят, то у нас такой замечательный парадокс есть, когда письменная регистрация, она не совпадает с электронной. Просто, может быть, не все об этом знают, но есть две регистрации. Так вот, они абсолютно, очень часто абсолютно не связаны между собой. Такое ощущение, что два абсолютно разных органа или в разные дни эта информация собиралась. И мы можем посмотреть в пятницу, как ходят наши народные избранники, как в преддверии тех или иных праздников, как они работают на округах. Это видно меньше, но, тем не менее, это очень легко посмотреть, кто появляется в своих депутатских приемных, кто встречается со своими избирателями, кто дает отчет о проделанной работе. Таких вообще единицы. Если у нас очень много тоже критикуют мажоритарщиков. Да, мажоритарщик мажоритарщику рознь. И да, объективно очень часто происходят определенные действия по, ну, скажем так, скупки не скупки, но все четко понимают, кто выиграет в следующий раз. Притом это далеко не всегда происходит за счет какого-то финансового ресурса. Это плотная работа на территории. Но есть мажоритарщики, которых действительно любят, ценят, уважают в своих избирательных округах, потому что они там делают что-то. А люди, которые прошли по списку, они как бы не закреплены за какой-то конкретной территорией, и им крайне редко приходится смотреть в глаза непосредственно своего избирателя. Поэтому, может быть, они так и ходят в зал Верховного Совета, потому что не чувствуют того всего бремени ответственности, которое на них возложено. А если еще и посмотреть на то, что мы народным избранникам платим зарплату, вы, я, пенсионеры, все, мы собрались, им заплатили зарплату, то, по большому счету, мы являемся их работодателем. И разница наша как работодателя от любого другого работодателя в том, что он имеет право уволить своих нерадивых сотрудников, а мы с вами не имеем. У нас эта возможность появляется раз в 5 лет, потом к нам приходят, говорят, что не, мы исправимся, мы теперь так делать не будем, мы будем самыми-самыми замечательными. Мы верим, снова за них голосуем, и снова они пропадают до следующих виборів. Тут поставимо 3 крапочки і повернемося до нашої розмови. Власне, ми наводили показники, надані Комітетом виборців України. І зараз нам на прямому зв'язку телефонному Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України. Пане Денисе, доброго дня. Власне, говоримо про
роботу парламентарів. Зокрема, у січні КВУ надали дані, що 38 народних депутатів взагалі не голосували. От хотілося б ваш коментар почути, і як їхня, власне, присутність народних обранців співвідноситься із ефективністю їхньої роботи. Прошу. Загалом, справді, січень 2018 року вже так доволі традиційно став багато в чому впливальним для роботи Верховної Ради в плані саме якості роботи народних депутатів. Тобто, як правило, якщо якийсь щомісячний зріст, то січень – це той місяць, коли показники роботи депутатів, вони фактично мінімальні. Тому що в першу чергу це пов'язано із тим, що на наше переконання, частина народних депутатів насправді просто продовжують перебувати в своїх неформальних відпустках і тому фактично ігнорують роботу парламенту. Тобто, умовно кажучи, десь в кінці грудня в них ці відпустки розпочалися, і ще багато хто справді просто з них не повернувся. Тобто, я думаю, це легко відслідкувати, в тому числі і по журналістських матеріалах. По тому, що ми бачимо, то в січні було проведено 6 пленарних засідань Верховної Ради, було прийнято низку важливих законів. Зокрема, було прийнято так званий закон про реінтеграцію Донбасу, було прийнято закон про приватизацію держмайна. Тобто доволі важливі для держави закони, але при цьому частина парламентарів справді проігнорували їх і участі в голосуваннях не брали. За нашими даними, 38 народних депутатів України з різних фракцій, груп, позафракційні, проігнорували голосування в січні. Тобто жодного разу за місяць вони не натиснули ні за, ні проти, ні утримався. Фактично, взагалі, більшість із них, 60% із 38, вони просто перебували поза межами Верховної Ради і взагалі на засіданнях зареєстровані не були. Як ви гадаєте, пане Денисе, чи зміниться якось ситуація найближчим часом, тому що фактично 2018 рік – це вже початок фази передвиборчої, чи спробують депутати якось підвищити свої показники, підвищити, підняти, розширити свій електорат, шляхом принаймні не потрапляння у такі рейтинги? Проблема полягає в тому, що український виборець, попри все, він схильний більше до емоційної оцінки, і тому на подібні рейтинги він, звісно, увагу звертає, але не вважає її для себе визначальною. Тобто українські виборці все-таки в емоційній площині більше оцінюють діяльність політиків, і швидше будуть реагувати на якісь красиві обіцянки, так, тобто якісь красиві передвиборчі програми, і не надто сильно схильні враховувати саме те, як народний депутат працює в парламенті. Тому що якби насправді український виборець більш відповідально до цього ставився, то ми б не отримували таких проблем з року в рік. Тобто тут це також треба розуміти, тут є насправді питання просто. Тобто завдання фактично і ЗМІ, і громадськості – це надавати інформацію, щоб виборцям було з чим працювати. Щодо того, як взагалі можна покращити цю ситуацію, відповідь одна, вона проста – це певні санкції. Тобто, скажімо, у нас зараз в парламенті діють санкції щодо депутатів-прогульників. Тобто, якщо народний депутат не приходить на пленарне засідання, йому за цей день заробітна плата не нараховується. От у 2017 році це фактично призвело до того, що було зекономлено кілька мільйонів гривень. Але у нас немає жодних санкцій в парламенті щодо депутатів, які приходять на засідання, але не голосують. Тому одна з рекомендацій Комітету виборців полягає в тому, щоб штрафувати депутатів, які систематично не голосують. Тобто, умовно кажучи, ці 38 депутатів, які жодного разу в січні не проголосували, вони не повинні були отримати жодної гривні із державного бюджету як частину своєї зарплати, оскільки вони просто не виконували свої прямі депутатські обов'язки в січні місяці. Ми, звісно, повинні розуміти, що в депутатів є, крім голосування, десятки інших обов'язків. Це також треба враховувати. Але тим не менш, участь в голосуваннях – це якраз такий один із найбільш проблематичних моментів. А щодо інших проблем, це і та ж проблема, що депутати часто не ходять в комітети, бо взагалі не приходять на засідання Ради, займаються законодавчим спамом, тобто проблем багато. Але ключова з них, що десь ми можемо застосовувати санкції, а десь все-таки і санкції не допомагають. Тобто ідея в тому, що достроково припинити повноваження народного депутата України громадяни України не можуть. Скажімо, будь-якого депутата місцевої ради виборці можуть відкликати. Це так зване відкликання за народною ініціативою, яке, в принципі, в Україні зараз досить активно
використовується на місцях, тобто в регіонах. Можна відкликати депутата міської ради, можна відкликати депутата районної, обласної ради, але депутата Верховної Ради відкликати не можна. Тому лише що залишається, це фактично чекати наступних виборів і тоді не обирати тих людей, які показали себе як особи, які неякісно працюють в парламенті і не виконують своїх прямих обов'язків. Пане Денисе, дуже дякую вам за надану інформацію, за ваш коментар. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Дмитре, прошу ваш короткий коментар за підсумком того, що ми почули, і ще коротко перейдемо до обговорення ще однієї теми. Ну, коллега, в принципе, абсолютно, на мой взгляд, все правильно сказал. Единственное, вот эти 38 депутатов, которые вообще ни за что не голосовали, ни за, ни против, не воздержались, это не государственная позиция. То есть даже не в деньгах дело. Вопрос в том, что мы не видим позицию этих народных депутатов. Если ты поддержишь этот законопроект, у тебя есть зеленая кнопочка, нажми ее. Не поддерживаешь, считая, что он неправильный, он будет вредить государству, нажми красную. Если не понимаешь, нажми желтую. Но не голосовать вообще – это не позиция. Я понимаю, что у нас есть народные депутаты, которые кнопки путают, там, сидя не первый год в парламенте, говорит, ну я перепутала, не ту нажала. Ну тоже всякое бывает, но это было бы смешно, если бы не было так грустно. По поводу зарплаты, давайте будем честными, зарплата погоды нашим народным депутатам в зарубежных округах вообще никак не делает. Если мы говорим о механизме наказания во время следующей избирательной кампании, к сожалению, здесь я с коллегой абсолютно полностью соглашусь, мы голосуем не умом, мы голосуем сердцем. И наша электоральная память очень короткая. И никто из нас, как избиратели, когда приходит голосовать во время следующей избирательной кампании, он не берет вот так вот, нет, даже не в этом суть, он не берет табличку с прошлыми обещаниями, что пообещал Иванов, Петров или Сидоров, и говорит, это выполнено, это не выполнено, потому что если бы так сделать, я думаю, что волосы у всех бы дыбом поподнимались, это было бы реально процентов 10-15 от того, что было обещано, и то, что было выполнено. Ще торкнемося однієї теми. Власне, ми вже згадували про створення Вищого антикорупційного суду сьогодні. Поки у нас залишається ще кілька хвилин до кінця ефіру, хочу запитати, власне, і про це. Посол США в Україні, власне, Марія Йованович заявила, що Україні необхідно йти вперед у питанні створення антикорупційного суду. Про це вона сказала в інтерв'ю телеканалу 1+1. Цитую: «Я наголошую на тому, що потрібно йти вперед з антикорупційним судом. Законопроект Порошенка зареєстровано у Верховній Раді. Тепер необхідно включити його до порядку денного і врахувати рекомендації Венеціанської комісії». Кінець цитати. Пане Дмитре, власне, що у нас буде, як гадаєте, яка ситуація складеться із законопроектами щодо антикорупційного суду? Їх 4, нагадаю, 1 президентський і 3 альтернативні депутатські. Усі мають пройти, власне, ще комітет до першого читання, але багато є, скажімо так, побоювань щодо цих законопроєктів, що фактично цей процес буде затягуватися, і створення цієї інституції припаде ледь не на вже період після виборів у 2019 році. Работа ее, скорее всего, начнется действительно уже после выборов. Это объективная реальность, с которой мы сегодня с вами столкнулись. Особо затягивать, наверное, не смогут, потому что все-таки желание получить транш и не попортить окончательно отношения как с МВФ, так с Международным мировым банком, так и с Евросоюзом, да уже и Соединенными Штатами. Поэтому голосовать будут, скорее всего, проголосуют. Потом у нас явно будет доработки, потом у нас будет второе чтение. И вот, ну, опять же, если мы говорим про антикоррупционный суд, денег в бюджете на антикоррупционный суд нет. Ну, то есть это надо вносить изменения. А будут ли они вноситься или не будут, и когда они будут, это большой вопрос. Что касаемо самого суда, я тут, наверное, придерживаюсь непопулярной позиции. Я считаю, что он, ситуацию глобально не поменяет, б, он в определенной степени нарушает действующую Конституцию, с, если он попадет не в те руки, знаете, как вот волшебная палочка, это будет не меч карающий, а будет структура, которую могут использовать в своих целях. По большому счету, каждый суд должен был бы быть антикоррупционным. И еще один аспект, о котором сегодня стараются не очень говорить, это то, что запуском
такой структурой, как антикоррупционный суд, мы признаем неэффективность судебной реформы, которая была принята в стенах парламента. Потому что основной задачей судебной реформы было именно создание честного, прозрачного, понятного, справедливого суда в нашем государстве. Если мы говорим о том, что после этой реформы у нас таких судов общей юрисдикции нет, и мы должны создавать отдельный суд, который будет наказывать только коррупционеров, притом коррупционеров высшего уровня. То есть мы, получается, если ты украл у бабушки 100 гривен, иди в Таращанский районный суд, получи свои там 5 лет. А если ты украл у пенсионеров 2 миллиарда, то иди тогда в специальный суд, и будет тебе там счастье или не будет. Пане Дмитре, я дуже дякую вам за розмову, за візит до Спасибо нашої вам. студії. Дмитро Разумков, політичний аналітик, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Шавкета Матулаєва. Згодом повернемося у цю студію. Наступним нашим гостем буде Михайло Чаплига, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, політичний експерт. Дочекайтеся і залишайтеся разом із АТР.